На черговому засіданні Слов'янського міськвиконкому заслухали звіт директора Центру реабілітації для дітей з інвалідністю. Установа працює в місті вже 10 років. Яка проблема постала перед закладом останнім часом? Про це в наступному сюжеті. На засіданні Слов'янського виконкому 2 вересня заслухали звіт директора Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Ця установа була створена у 2010 році. Її штатна чисельність складає 20 працівників. Зараз центр відвідує 51 дитина. З них з ураженням опорно-рухового апарату та центральної периферійної нервової системи 19 дітей, з психічними захворюваннями та розумовою відсталістю 24 дитини, з іншими нозологіями 8. Не оминула заклад проблема, яка торкнулася майже всіх освітніх, медичних та соціальних установ. Мова йде про відсутність пожежної сигналізації. Органи ДСНС наполягають, вони подали скаргу до апеляційного адміністративного суду з вимогою повного зупинення експлуатації будівлі терцентру. А в будівлі працює майже 100 працівників і функціонують 3 соціальні заклади. Але міський голова запевнив, що центр працюватиме і надалі. Закрываться учреждение не будет, а те мероприятия, которые необходимо выполнить, кроме пожарной сигнализации, должны быть выполнены. А после пожарной сигнализации меморандум на 3 года, да, и мы по такой же схеме, как и по школьным и дошкольным учреждениям, будем выполнять постепенно, потому что сразу 50 объектов в городе, которые попали под санкции по противопожарной сигнализации, понятно, что выполнить одночасно в течение месяца невозможно. Поэтому данная процедура вже проработана. Також виконком ухвалив рішення про часткове обмеження руху центральними вулицями міста 10 та 11 жовтня у зв'язку з проведенням чемпіонату України з триатлону. А також вирішив клопотати про присвоєння почесного звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту» заслуженому тренеру України з бойових мистецтв Андрію Безуглому.